Далі у нас наступний гість Сергій Фурса, інвестиційний банкір, з нами на зв'язку. Він приходить до нас в ефір для того, щоб просто розповідати про важливі речі. Сергію, вітаю вас в нашому ефірі. Небагато часу в нас традиційно, Сергію, нічого нового. Але хочу вас запитати таку історію. Я побачила заяву міністра фінансів Сергія Марченко. Він говорить про те, що у нас інфляція там 22,2. Він говорить про те, що вона не є критичною для країни, яка воююча. Чи погоджуєтесь ви з цією тезою і чи залишимося ми на позначці 22,2? Ну, дивіться, інфляція для воюючої країни дійсно не є критичною. У нас, у наших сусідів з Євросоюзу, інфляція іноді доходить до 20%. Тому поки що інфляція не є критичною. Тут головне, щоб вона не вийшла з-під контролю. Бо на кінець року очікування 30% по інфляції, і теоретично вона може продовжувати зростати, якщо раптом ми втратимо макрофінансову стабільність. Тут треба просто ще розуміти мотивацію міністра фінансів, окрім економічного аналізу. Мінфіну дуже вигідна зараз інфляція, тому що вона допомагає фінансувати дефіцит бюджету. Чим більше інфляція, тим легше збирати податки, тим менше у вас дефіцит бюджету, і тим ваші конкретні корпоративні інтереси Міністерства фінансів легше задовольнити. Зрозуміло, чітке пояснення і цікаве. Не думала в такий спосіб. А ось на Росії, пане Сергію, там падіння ВВП лише на 5% у 2022 році, незважаючи на санкційну політику. Тобто це свідчить про те, що санкції ще не запрацювали наповну. У нас шостий місяць війни повномасштабної. Не запрацювали санкції на Росії? Ну, повністю не запрацювали, бо ключові санкції – це є нафта. А нафта ще не діє, нафта буде діяти в кінці року. І дійсно того ж колапсу відразу, як ми хотіли б, не сталося в Росії. На жаль, в них був і запас міцності. На жаль, в них дуже професійне керівництво Центрального банку, яке зберегло країну Росію від якогось різкого макроекономічного шоку, так само і паніки. Тож це грає за них, ну і плюс нафта. Високі ціни на нафту у першому півріччі, які дозволяють Росії триматися. І зараз ми тільки починаємо бачити перехід до цього кризового стану. Це про це свідчить як російський бюджет, так от це повільне сповзання в економічну кризу. Бо зараз там падіння мінус 5%, у четвертому кварталі очікується 10% і так далі. Вони повільно сповзають, на жаль, а не летять, як нам би хотілося. А це уповільнення коли може пришвидшитися, скажімо так? Ну, дивіться, якщо завтра ціна на нафту буде не 90, а 50, це буде дуже пришвидшене падіння Росії. Зрозуміло. Сьогодні у нас до Львова приїжджає президент Туреччини Ердоган. Він хоче обговорити з Володимиром Зеленським можливість дипломатичного шляху припинення війни. От я бачу ті заголовки, які зараз з'являються у ЗМІ, це те, що Путін через турецького президента намагається вийти на переговори із Зеленським. Тобто це не Ердоган їде домовлятися про те, що треба припиняти війну, а це хоче Путін, що це його таємна така, таємний сигнал. Чи погоджуєтесь ви з цією тезою? Ну, дивіться, да, напевно, Ердоган зараз має благословіння Путіна і має... Путін, напевно, попросив Ердогана зайнятися цим питанням, бо ми бачимо і зміни в російському бюджеті, і зміни на фронті, які навіть британська розвідка каже, що стратегічна перевага переходить на сторону України. І Росія весь останній місяць, ну вже починаючи з липня, от коли почалися ці бюджетні проблеми в Росії, вони посилають дуже багато сигналів про те, що давайте домовимось. Тут і Шрёдер прилітав і відлітав, тут і інші корисні ідіоти Кремля навкруги каже, давайте домовлятися якомога швидше. Росія хоче зафіксувати ті здобутки, які в них є, поки вони на піку, бо вони розуміють, що чим далі, тим вони, їх позиція буде слабшою. Ердоган, да, тут хоче зіграти роль миротворця, йому сподобалась на роль у зерновій угоді, і він, бачачи таку можливість з боку Путіна, буде доносити це до українських керівників, але з іншого боку ми бачимо, що українське керівництво поки що не має бажання йти на якісь перемовини з Путіним і допомагати йому, бо перемовини з Путіним зараз – це допомога йому вийти з гри переможцем. Навіщо нам допомагати Путіну? Ну, давайте пофантазуємо, Сергію, що може Ердоган запропонувати, як він бачить припинення вогню? Давайте не забувати про те, що в нас є ще полонені, Туреччина може, ну, якось і на цьому пограти, як ви вважаєте?
Ну, дивіться, Туреччина дійсно буде грати, бо Ердогану конче потрібні російські гроші, конче потрібна якась економічна стабільність. В нього вибори наступного тижня і шалена економічна криза в країні. Інфляція, от ми починали з нашої 22% під час війни, а у Ердогана 80% інфляція, в 4 рази більше. Тому він дійсно в якомусь такому політичному відчаї, і він буде це виконувати. Що він буде пропонувати? Ну, ми чули, що хоче зараз Росія. Вона хоче визнання Криму, вона хоче фіксації кордонів по ті лінії, які зараз вони досягли. Вони цього хочуть. А те, що візит вони так підлаштували, от саме під 24 серпня, це про що може свідчити? Ну, здається, що сьогодні не 24 серпня. Тому я кажу, під 24. Ну, от, знаєте, напередодні Дня Незалежності. От іноді чорний кіт – це просто чорний кіт, іноді банан – це просто банан. Тому я думаю, що не тут немає якоїсь прив'язки. Останнє, що хочу запитати, це з приводу вашого посту. Сергію почитала на Фейсбуці. Кому цікаво, зайдіть, останній пост Сергія Фурси. Він стосується аналізу, якщо можна так сказати, статті, інтерв'ю «Вашингтон-Пост», яке дав президент Володимир Зеленський. Він говорив про те, що там українську владу попереджали про повномасштабне вторгнення, але конкретних дат не говорили. Також він говорить, що якби українцям сказали завчасно про війну, то це призвело би до масштабної паніки. І от зараз така думка в суспільстві, Сергію, про те, що треба визнати помилку, але це до Зеленського маю на увазі, але як її визнати, якщо це може вплинути добряче на рейтинги. А ми знаємо, наскільки політики у нас, знаєте, хворобливо ставляться до цифр в соціологічних опитуваннях. Ну, я, на щастя, не політолог, тому я не можу коментувати. Я можу лише сказати, що дійсно ці всі розмови про те, що паніка спричинила проблеми в економіці і так далі, їх можна, не треба обговорювати серйозно, тому що це просто намагання, це відмазка. Да? Владі важко визнати, що вони не вірили в повномасштабну війну і не готувалися так сильно, як треба готуватися. І це дійсно помилка. І цю помилку треба визнати для того, щоб далі рухатися, бо ця помилка була спричинена, наприклад, тим, що дуже багато людей в оточенні президента до останнього переконували його, що це все ігри такі англосаксів і так далі, і так далі. Тому треба визнати помилку і не вигадувати ці божевільні ідеї стосовно того, що це не робилося, щоб не зашкодити економіці. Це не робилося, бо вони не вірили. Да? Як і багато наших європейських друзів не вірили. Да? Як і багато українців не вірили, чули все від американської розвідки і не вірили, що Путін на це наважиться. Тому те, що вони не вірили, це така загальна помилка. Так, да, це помилка, треба визнати і вийти. А стосовно рейтингів, ну, чесно, мені іноді здається, що якщо людина визнає свою помилку, то це прояв сили насправді, а не прояв слабкості. І людям це може навіть сподобатися. Але чи сподобається ваша ідея визнати помилку? Ну, це не лише ваша ідея, ідея суспільства, так? Оточенню президента. Воно ж спочатку повномасштабного вторгнення не змінилося, оточення Зеленського. І навряд чи вони зараз порадять президенту, ну, сідайте і говоріть, що, ну, так, вибачаюсь, шановні українці, вийшло так. Ну, знову ж таки, на щастя, я не маю доступу до оточення президента, щоб говорити, сподобається чи, чи ні. Але, наприклад, його трошки вже почистили. Да? Відправився на лікування той Демченко, якого все суспільство вважало російським шпигуном. Пан Баканов кудись поїхав. Тому трошки змінилося оточення президента. І можна не виключати, що це ці люди і формували те уявлення. Ну, будемо чекати наступних заяв президента і наступних інтерв'ю, зокрема міжнародним виданням, а потім читати ваші пости для того, щоб їх аналізувати разом з вами. Сергій Фурса, обов'язково з вами ще побачимось в ефірі. Інвестиційний банкір був з нами на зв'язку.